Как же было бы прекрасно, на мой взгляд, честно, прекрасно, что это бы на нас напали. Это бы не мы начали операцию, а это бы Украина реально напала. Это же просто прекрасно. Это реально прекрасно. Это Так она нельзя и скрыть. напала. Так она и напала, понимаешь, в чем дело? Оно Но надо напало. убедить в этом еще всех. Дар'я Дугіна була частим гостем пропагандистських передач як на російському телебаченні, так і в Ютубі. Абсолютно переконана у величі Росії, жінка в ефірі відстоювала праведність місії свого президента, писала пропагандистські матеріали про політику та стала співавторкою книги «Зет» про російське вторгнення в Україну. Ми почали цю операцію дуже делікатно, акуратно, но возможно, іноді нужно бути чуть більш жорстким і чуть менше прощать. І на самом деле здесь нужны просто создание собственных трибуналов. Маріупольський трибунал, Донецький трибунал. В каждом городе подобно Гаге должен быть создан трибунал, который будет расследовать преступления вот этих не людей, а это уже не люди. И здесь, конечно, нужна идеологическая работа, и нам нужно всерьез понять, в чем состояла их идеология, а это идеология смерти, и в чем состоит наша идеология. Это тоже, на самом деле, вызов и самим нам. Російська ідеологія – це те, чому присвятила життя Дар'я Дугіна, пішовши стопами свого батька. Олександр Дугін – відомий як публіцист та один із ідеологів «Руского міра». Він дотримувався неоєвразійської концепції, за якою Росія мала стати домінантною державою відносно своїх сусідів, а також безпосередньо впливати на інші країни – від Балкан до Близького Сходу. Я вважав, що Совєтський Союз – це временне названня для Російської імперії. Ну, от, треба, як би, погуляв здесь, еще надо было расплатиться за то, что сделано, теми, кто это сделано, понести какое-то историческое наказание, а дальше вернуть нам Российскую империю, то есть народу, самой себе Российскую империю восстановить, и вот это будет правильно. 2014 року Дугін після пожежі в будинку профспілок в Одесі прямо закликав убивати українців. Пізніше ідеолога внесли до санкційних списків США, Євросоюзу та Канади. Підтримував як анексію Криму та вторгнення на Донбас, так і повномасштабну агресію проти України. Я думаю, усі високопоставлені чиновники Росії повинні відкрито висказати своє ставлення до спеціальної воєнної операції або піти з посади. Деякі щось підозріло мовчать, і ми хоч не хоч починаємо інтерпретувати їхні мовчання по-своєму. Не вводьте нас у спокусу, вимовте чітко і гучно лише одну літеру Z, або чесно йдіть з очей. Закордонна преса називає його мозком Путіна. Нібито саме Дугін сформував погляди кремлівського лідера на Росію. А где заканчивается граница России? Граница России заканчивается через Берингов пролив с США. Граница России нигде не заканчивается. У неділю, 20 серпня, Дугін читав лекцію на пропагандистському фестивалі. Серед присутніх була його дочка Дар'я. За деякими даними, вона мала забрати батька після завершення заходу. Але в останню мить Дугін передумав і сів в іншу машину. Через 10 хвилин позашляховик Дар'ї вибухнув на ходу. Короче, мы едем по дороге, и просто сзади нас взрыв. Очевидці зафільмували самого Дугіна на місці пожежі. За основною версією слідства, в автомобілі спрацював вибуховий пристрій, і саме Дугін був мішенню зловмисників. За іронією долі, рівно рік тому у російській соцмережі ВКонтакті ідеолог лишив повідомлення, яке в мережі називають пророчим. Те, що мене не вбиває, вбиває когось іще. Через смерть Дугіної російські пропагандисти влаштували істерику. Вимагають такої помсти, щоб Київ здригнувся. А Маргарита Симоньян у телеграмі знову закликає вдарити по українських центрах прийняття рішень. На що радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що українські спецслужби до загибелі Дугіної не мають жодного стосунку. Це радше внутрішньополітичні розбірки Росії. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.